Вітаю вас, дорогі предки. Ми з братом, ми збираємося у подорож. Будь ласка, благословіть нас. Тобі страшно? Так, звісно, мені страшно. Ось, бачиш? Бачиш? Думай, як ти станеш популярною зіркою. Хто тобі вклав ці дурниці в голову? Ти маєш жити тут і дихати зі мною одним повітрям. Гадаєш, Європа краща за Африку? Хочеш умерти, то їдь. Ні! Зайду! Ти з глузду з'їхав! Якщо лишимось в пустелі, загинемо! Всі замовкли! За територією Лілії! Гроші або тюрма! Брате! Зайду! Скільки тобі? 16. Де твій брат? Вони схопили його, коли ми йшли пустелею. Ти мав рацію, коли сказав, що нам не треба їхати. Я краще помру тут. Ніхто не помре! На нас чекає Європа, братику! Якщо поведеш корабель, то поїдете разом. Я не впораюсь із таким великим кораблем. Тут стільки людей, стільки життів, тут навіть діти! Сейду, що сталося? Я боюсь, що більше ніколи не побачу маму. Я хочу попросити в неї пробачення. Передай їй, що я скучав. І прошу мені пробачити. Я капітан! Я капітан! Я капітан у кінотеатрах 14 березня.